Україною продовжують гуляти нечисті гроші. Це готівка з Донбасу. Коли терористи почали там грабувати банки, Нацбанк дозволив мітити купюри, аби потім вилучати з обігу. Ці гроші фактично не дійсні, тому навіть до рук не беріть і в жодному разі не намагайтеся збути, попереджає Євгенія Овчинникова. Конфлікт на Сході змусив українців пильніше придивитись до національної валюти. І справа не в падінні гривні через дії терористів. Синя фарба на деяких купюрах має стати для нас червоною міткою. Такі гроші краще уникати. Псувати гроші фарбою на Сході Нацбанк дозволив ще в червні минулого року, коли терористи почали масово грабувати банки. Для того, щоб потім можна було ідентифікувати крадене, гроші заливали червоною або синьою фарбою, олією чи ставили печатки. Оскільки територія окупувалась, то многие банки работали до последнего с населением и, естественно, не успели вывести наличные средства. На захваченных территориях такими деньгами пытаются выплачивать людям деньги. Зарплати, там, пенсії. Під ультрафіолетовим випромінюванням така готівка виглядає чистою. Але українцям навіть краще, що головні ознаки брудних грошей – зовні. Однак і тут не все так просто. Наприклад, синю, найбільш розповсюджену мічену гривню легко сплутати з випраною в джинсах. Защитні елементи у неї присутствують все. Це подлинні гроші, скажімо так. Якщо б вони були не повреждені, то ці б деньги ходили далі. Незважаючи на зусилля правоохоронців, частину нелегальних грошей таки завезли до мирної країни. Ця готівка розійшлася по гаманцях українців. У нас вже було таких 3 випадки. Не ми не беремо, не другі магазини не беруть, тому що ці гроші потім навіть в банку не беруть, не хочуть. Експерти радять такі гроші навіть до рук не брати, аби не потрапити під пильне око правоохоронців. Ці банкноти будуть вилучені і без компенсації номінальної вартості. Правоохоронні органи тільки після проведення розслідування роблять висновок про ці банкноти. Скільки такої готівки вже вилучено, в НБУ говорити відмовляються. Намічені 10 гривень, вивезені зі Сходу, ми без проблем придбали пачку льодяників. Кияни про таку готівку чули, а от що з нею робити, не знають. Ви знаєте, що це за гроші? Да, вони фальшиві, вони з Донецької області. Я взагалі стараюсь роздивитися, ну воно ж видно, що незвичайні якісь вони такі. Не знаю, не думав про це. У Нацбанку радять дивитись на решту, яку вам дають в магазині. Якщо мічені купюри все ж таки пролізли до гаманця, терміново нести до банку. З нашою міченою десяткою для експериментів ми вчинили так само. Євгенія Овчинникова та Ілля Кондратенко. Факти ICTV.